Нові подробиці смерті Ольги Іванової. Жінка померла в лікарні під час пологів. Дитину вдалося врятувати, але родичі спантеличені, адже за день до кесаревого розтину вагітна була цілком здоровою. Хто винен і що саме сталося? Далі в сюжеті. У трагедії родичі звинувачують лікарів. Переконані, під час операції неправильно зробили анестезію, через що Ольга захлинулася блювотними масами. Я вважаю, що просто халатність врачей. Щось вони упустили. Будемо виясняти. Тому що просто так чоловік рвотною масою задихнутися не може, я думаю. Взагалі проблем зі здоров'ям практично не було. А во время беременності було все ідеально. Лікарі ж стверджують, Ольга вже поступила у відділення з кровотечею. Кесарів розтин був єдиним виходом. Була діагностована дуже складна акушерська ситуація. Була проведена операція. На всі наші зусилля були спрямовані на врятування в цьому випадку життя матері і дитини. Ми змогли, на жаль, спасти тільки дитину. Жінка померла. Попередню причину, наскільки ми можемо тільки сказати, причиною смерті стала серцево-легенева недостатність, гостра. Родичі досі не можуть повірити в те, що трапилося. Ще тиждень тому в Ольги всі аналізи були в нормі. І опять нова я узнала, що у неї почалася слойка плаценти. Вона лежала в роддомі на сохраненні. Аналізи зробили повне обслідування. Все добре. Вона сказала мені лично, от в п'ятницю, що аналізи ще краще, навіть, ніж були. Зараз сім'я Ольги Іванової чекає результатів експертизи. Рідні сподіваються, що вона дозволить з'ясувати справжню причину трагедії. Анастасія Старовойт, Ксенія Барвіненко, Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер».